В основному ми тут висвітлюємо ті такі болючі питання для людей, це такі як аліменти, ми знаємо, що посилили відповідальність. Тут будуть інформаційні буклети, також будуть наші працівники, які будуть надавати консультації, допомагати людям, пояснювати їм, куди вони можуть звернутися, це органи юстиції або безоплатної правової допомоги. Одна із таких консультантів – Тетяна Гриник. Вона працює в обласному управлінні юстиції 2 роки. Виконання судових рішень, по аліментах були запитання. Ну, здебільшого, в нас навіть є буклети, і ми роздаємо, тут в кожному буклеті є покрокові дії, що потрібно людям робити в таких ситуаціях. Є номер гарячої телефонної лінії, сайт. В нашій бібліотеці обласній науковій імені Івана Франка також є центр європейської центр правової допомоги, власне, і там також можна отримати цікаву інформацію, що стосується прав людини. Загалом також це добре, власне, піднімати ці запитання, адже дуже багато людей, власне, вони не знають, які вони мають права. Виставку експонуватимуть в бастіоні до 25 травня. Пізніше її перенесуть в обласне управління юстиції. Оксана Василик, Ігор Струк, UA Карпати.